150 метрів за день. Стільки зв'язали маскувального мережева цієї неділі в одному з волонтерських штабів Дніпра. Масове плетіння організували просто неба. Допомогти руками прийшли більш ніж півсотні небайдужих. Волонтери вкотре наголошують, зараз маскувальні сітки конче потрібні нашим захисникам. Однак, аби сплести одну, кажуть, треба і час, і матеріали. Чи достатньо охочих плести та як правильно зробити маскувальну сітку, аби та захищала, а не видавала позиції? Сьогодні у студії відкритого поговоримо із представницею одного з волонтерських штабів Дніпра Анастасією Чугуновою. Вітаю, Анастасія. Вітаю вас. 50 людей за день і, як результат, 50 метрів маскувальної сітки. Скажіть, чи достатньо такої кількості людей, аби задовольнити щоденні запити від військових на маскувальне мережево? Так, ми у неділю, такий день у нас було великого сіткоплетіння. І ми запросили дуже багато людей, прийшло понад 50 людей. І якщо це буде кожен день, якщо кожен день приходить десь 40-50 людей, то ми можемо віддавати сітки, віддавати замовлення на протязі тижня. І це дуже добре, бо це швидко, бо якщо ви знаєте, ці замовлення потрібні, як завжди, на вчора. Хто може долучитися до вас плести сітки? І якщо прийде людина, яка жодного разу не плела, чи зможе вона опанувати плетіння маскувального мережева саме з першого разу? З першого разу може, бо це без питань і це не проблема. Бо як я, як будь-яка інша людина, я не знала, що після 24 лютого їй потрібно бути, мати таку змогу і такий досвід плетіння сіток. І я такого не знала. Але приходять різного віку, приходять з дітьми, приходять з тваринами. Будь-хто може нам допомогти. Коли ви почали плести сітки, скільки за цей час вже виготовили і чи побільшили в останні місяці запитів від військових на маскувальне мережево? Почали плести десь в березні, але спочатку ми не розуміли, як то робити, яка то техніка, що саме потрібно. І тому спочатку це було якось дуже мало, і ми не розуміли, що ми робимо. Потім ми почали напрацьовувати. Ми питали у військових, як потрібно. А у нас різна кольорова гамма тепер. Запитів побільшало, але, мабуть, не тільки в кількості побільшало, а побільшало в розмірах. І тому, коли ми там плели якусь стандартну сітку, то це десь день можна. За день можна сплести одну сітку. То тепер, коли дуже великий розмір, 10, 20, 30 метрів, то, звісно, треба більше людей. Маскувальна сітка в першу чергу має приховувати, а не видавати позиції. Що кажуть наші захисники саме про ваші сіточки? Вони їм дуже радіють, бо ми створили ще й кольорову гамму. Бо у нас є і рання осінь, і пізня осінь, і літо було. Тому ми підбираємо навіть кольори, наші хлопці фарбують за спеціальною системою, схемою. Тому їм дуже подобаються наші сітки. Що потрібно брати із собою охочим, які хочуть до вас прийти долучитися? І в які дні можна до вас приходити? Ми працюємо кожен день, кожен день. Нічого треба не потрібно брати, у нас все є, весь матеріал у нас є. Нам потрібні тільки руки. Головне для маскувальних сіток – це тканина. Де берете її і чи можна із собою принести вживані джинси, кофти чи постільну білизну? Я хочу сказати, поперш за все, що одежа нам не потрібна. Це головне, бо дуже приносять багато одежі, я розумію, люди хочуть допомогти, але ви розумієте, що з одежею дуже проблематично. Це майже неможливо з нею зробити таку тканину, щоб плести. Нам потрібна постільна білизна, тільки не одежа, а якась тканина різних кольорів, бо ми її фарбуємо, тому це без питань, без проблем. Допомога руками, звісно, це першочергово, але на витратні матеріали потрібні кошти. Куди перерахувати можна їх і за яким номером можна зателефонувати, якщо у наших глядачів виникнуть якісь питання? А номер і номер картки звісно, ви можете побачити на екрані. Телефонуйте, 24 години на добу. Ми беремо кошти з волонтерів, з небайдужих людей, самі перерахуємо, бо на все треба, на основу, на фарбу, кошти потрібні завжди. І я ще хотіла сказати, що вже зима настає, ми розуміємо, що як 2-3 тижні, але вже зима.
І тому нам конче потрібно, щоб ми на вулиці можемо переставати вже плести. І нам ще потрібне приміщення. Ми хотіли би розширятися, хотіли би якісь ще філіали створювати, бо дуже багато запитів. Тож, ми бажаємо вам ще більше охочих до плетіння сіточок, адже одна маскувальна сітка – це десятки збережених життів наших захисників. Дякуємо, що завітали до нас. О, дякую вам, велике дякую. Приходьте, приходьте обов'язково. Вам самим сподобається, я вам точно кажу. А я нагадую, гостею студії «Відкритого» була Анастасія Чугунова, представниця одного з волонтерських штабів Дніпра, говорила про те, що зараз необхідно на фронті маскувальні сітки.